Друзі, привіт! Стирай та вигравай. Це нова акція від біржі Bybit. Я там зареєстрована, тож не могла пропустити і випробувати свій фарт. Як пише Bybit, ми з гордістю представимо скетч-карти Bybit з ізюмінкою. Виграти можна до 1000 USDT. Ну що, пробую свій фарт. Та-дам! Так, в мене ще 2 спроби. Смайлік. І смайлік. Окей, я тепер серйозно. $1 я вивести з біржі не можу, так як оборот маю на біржі складати не менше 2000 USDT. І так, є варіант одну й ту саму суму просто прокрутити. Але чи варта комісія того бонусного долара? Навіть реєстрація на біржі дає $20, але це також бонусні. Якщо робите торгівлю, то go, рефералка в пості. Не забувайте Dior і Share, якщо було корисно.